Виявляється, зі звичайних зубних щіток, кришечок з-під кави та пакетів можна створити мультфільм. Саме таку ідею втілили у життя українські митці. А для того, аби глядачі змогли відчути усі пригоди з мультфільму на собі, автори проекту навіть створили реальний світ з пластикових відходів. Тож про сміттєві пригоди дивіться у нашому сюжеті. Красивого життя жадала, але у хламі заблукала. Мультфільм про пригоди Гарбі у світі пластику перевернув уявлення багатьох його глядачів. Він показує моторошний світ сміття. Головна мета мультфільму – показати, що може статися з людством, якщо суспільство і надалі використовуватиме величезну кількість пластику. Ми хочемо якраз показати, як природа може змінитися через те, що ми її засмічуємо. Якщо ми будемо такими ж темпами споживати та викидати, та не думати про сортування, не думати про переробку, ми будемо приїздити до лісу чи у поле і бачити там органічно ростущі ці зубні щітки чи соломинки пластикові. Після завершення зйомок мультфільму його авторам спало на думку, якомога більше занурити глядача у сміттєвий світ Гарбі. Тому вони створили цілу виставку за мотивами цієї мультиплікації. А потім, коли ми зняли мультфільм, ми вирішили пощупно мені построїти кінотеатр для цього мультфільму. І ми построїли кінотеатр і проложили маршрут, який повторює сюжет мультфільму, і в результаті вийшлося чуть ли не новий вид іскусства. До речі, уся ця анімаційна студія і справді повністю зроблена із пластику. Збирала сміття близько півроку. Дома скаплюю там пластик, який обычно вибрасується, і ти не повіриш, скільки за неділю пластикових каких-то упаковочек остається, просто то, чого ми не замечаємо. Тобто много мусора нашого собственного, много мусора ми ходили, собирали вокруг, то есть пройдетесь, посмотрите, на Подолі чисто, потому что мы своими группами ходим и собираем. Та й дітлахам тут буде чим зайнятися. Для них тут зробили справжню пластикову гойдалку. Ліна Марія також прийшлася світом ляльки Барбі разом зі своїм меншим братом. Розповідає, що вже давно опікується проблемами екології, тому вирішила долучити до цього ще й свого молодшого брата. Спершу це красиво, потім це моторошно і страшно, і потім ти думаєш, що це все насправді зроблено з того, чим ми користуємо щодня. От, і я сюди прийшла зі своїм маленьким братиком, йому 9, і він теж таки ходить. І я йому розказую про те, що це все сміття, і ну, я думаю, до нього теж якось трошки доходить, що варто зменшити споживання взагалі. Також у Plastic Wood часто приїжджають зі шкільними екскурсіями, бо кажуть, краще один раз побачити та відчути усе на собі, аніж сидіти годинами на уроках природознавства. Минулого тижня у нас були у п'ятницю першачки, які приходили і з ними проводили майстер-клас. Вони самостійно мотали ці гілки, обматували їх скотчем, зубними щітками і таким іншим. От, а до цього приходили, наприклад, 10-11 клас французького ліцею. І це зовсім інше питання, інше ставлення, сприйняття. Автори мультфільму запевняють, у них ще багато ідей для нових сценаріїв, адже використання такого розважального і казкового формату дозволяє ще більше привернути увагу суспільства до давно наболілих проблем. Ми запланували зняти мультфільми про корупцію, про те, як животні живуть в неволі, інші теми, касаючися екології. Тож, якщо у вас вдома лишилися старі зубні щітки, пластикові пакети чи звичайні кришечки з-під води, не поспішайте їх викидати. Можливо, у майбутньому з них можна буде створити цілу кіностудію. Щось на кшталт Голлівуду, чи скоріше Plastic Wood. Анастасія Кошуба, Микола Паламарчук. Новини «Правда тут».